Вероніка закінчила 5 клас. Одного разу, йдучи додому зі школи, до неї підійшов чоловік і представився поліцейським. Він попросив дівчинку показати мобільний телефон. Псевдоправоохоронець запевнив її, що гаджет крадений, забрав його та сказав ввечері прийти з батьками до поліції. Але це був обман. Одразу ж, коли прийшла мама, я про це їй розповіла. Ми пішли до поліції. Там правоохоронцям я розказала все детально. Мені повідомили про те, що це був злодій. Наступного дня моїй мамі подзвонили з поліції та сказали, що злодія затримано, і тепер мій телефон знову зі мною. Лариса Олександрівна вже 20 років, квартальна декількох вулиць на Карнаватці. Всіх сусідів знає поіменно і в обличчя. А також відає про всі їх проблеми, адже люди йдуть скаржитись саме до неї. Її найліпший помічник – дільничний поліцейський. Дві сусідки, які мешкають в одному будинку вже 40 років, не можуть поділити житло та чоловіка, якого вже давно немає серед живих. Скандали, провокації і лайка. Без цих складових не проходить жоден день суперниць. Дільничний навідується сюди інколи по 3 рази на день. У нас на вулиці дуже багато різних інцидентів відбувається. Ми визиваємо поліцію, йдемо спільно з поліцією, розбираємося. Все, що треба, все робимо. Битових ссор дуже багато, теж йдемо туди. Коли нас ругають, коли ми ругаємо. Поліцейські завжди допомагають. От, розбираються во всіх складних питаннях, в які ми не можемо розібратися. Катерина – студентка. Декілька місяців тому, майже одразу, як на її рахунок надійшла стипендія, дівчині подзвонили з банку. Сказали, що карта заблокована і необхідно терміново підійти до банкомату. Дівчина зробила все, що сказали на іншому кінці слухавки. Та після виконаних операцій грошей на карті не виявилось, а нібито співробітник банку вже не брав слухавку. Одразу, коли це сталося, я пішла до поліції. Мене це налякало, мені сказали, що це були шахраї. Зараз цей чоловік знаходиться на лаві підсудних, а мені повернули гроші. Це було для мене наукою, що не треба розголошувати свої особисті дані і треба одразу звертатися до поліції. За 3 роки роботи до Національної поліції у Кривому Розі звернулися більше 56 тисяч людей. За цей час зловмисники скоїли 64 вбивства, всіх їх затримано по гарячих слідах. За вчинення тяжких тілесних ушкоджень 110 правопорушників притягнуто до кримінальної відповідальності. Поліцейські заарештували 9 гвалтівників, піймали близько 18 тисяч крадіїв, ліквідували 20 підпільних казино та 42 наркопритона. За продаж наркотиків у нашому місті вартові закону затримали більше 400 драг-дилерів, знищили майже 100 плантацій та насаджень коноплі. 3 роки Національній поліції України. Криворіжцям є на кого покластися. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Роберт Сіваков. Перший міський.